найцікавіших та наймасштабніших традицій Херсонського аграрно-економічного університету та нашого південного міста – це зимовий бал. Через карантинні обмеження минулого року захід не проводився, але традиція повертається і студентські пари закружляли, чаруючи всіх рухами і граціозністю. Зимовий бал – витончене, грандіозне і неперевершене за масштабами дійство, яке викликає незабутні емоції гостей і змушує тремтіти серця дебютантів. Сьогодні відбувається захід, який вже давно вийшов за межі університету, міста і області. Кількість бажаючих потрапити на університетський зимовий бал кожного року зростає. І аграрно-економічний університет дає можливість наприкінці року поринути у казку в університетський зимовий бал. Повернення традиційного зимового балу стало справжнім святом для нашого південного міста. Тема цьогорічного балу – чотири пори року. Хотілося їм вложити сюди сказку настоящую на класичних балах. Ёлка не прийнята, це як би класика. Ну, в цьому году рождественники, свечи, ёлки, тому що хочеться все-таки, щоб ми швидше вибралися з цього всього такого немножко похмурого нашого времени і вийшли в світле. Ну, а світле, ну, звісно, буде. Підготувати таке масштабне дійство, тим більше за короткий час, нелегко. Але не дивлячись на труднощі, бал провели на високому рівні. Працювати одновременно з цими дітьми було велике удовольствие. Я не скажу, що за місяць можна навчити філігранно танцювати, але за місяць можна пропитати людину при бажанні. Вот этой атмосферой возвышенности. И все мы довольны тем результатом, который вы сегодня увидели и увидят наши зрители. Вишукані леді та джентльмени, які заповнили залу, до заходу готувались ретельно. Дуже довго готувалися, десь місяць. Найскладніше було – це вибір вбрання. Це перший дебют і взагалі було дуже класно, особливо коли ми тренувалися в танцях. Підготовка до балу було неперевершено. Мені дуже подобається, як дівчата в таких пишних сукнях прийшли на бал, вони дуже гарні. А сама атмосфера мені дуже подобається, хлопці дуже красиві. Традиційний благодійний аукціон цьогоріч дивував лотами. Лот агрономічного факультету пов'язаний з рослинами. Висота рослини трохи більше 9 метрів. Одна рослина живе 60-70 років. Цю рослину і плод цієї рослини вирощують понад 50 країн світу. Немає бажаючих придбати лот. Мета організаторів балу – створити казку. І в них це отрималось. Перед Новим роком хочеться дива. І це диво створено у нас. Диво – зимовий університетський бал. Я бачив ці усміхнені обличчя наших студентів, хлопців, дівчат. Сподіваємося, що враження від цього свята залишиться і на наступний 2022 рік. Тому що враження дуже класні. Захід дався. Атмосфера заходу вразила гостей. Дуже красиво, дуже феєрично, гарні студенти, гарні викладачі, дуже приємно спостерігати за цим симбіозом викладачів і студентів. Це така нота сучасності, не знаю, де, коли викладачі своїм прикладом показують студентам, як треба, а студенти своїм прикладом показують викладачам, як треба робитися. Дуже приємно. Дивовижна атмосфера, створена вишуканою музикою, під ритм якої народжувався кожен танок, об'єднала всю університетську родину. А на завершення балу – фото на згадку про такі теплі миті.